Вінниця офіційно стала координаторкою туристичного маршруту «Каміно-Подоліко» в Європейській федерації шляху Святого Якова. Працювали над цим фахівці сфери туризму міста кілька років, аби популяризувати і розвивати місцеву спадщину на міжнародному рівні. «Каміно-Подоліко» – це пішохідний культурно-розважальний маршрут з Вінниці до Кам'янця-Подільського, що пролягає за моделлю шляхів Святого Якова. Вінниця ж доєдналася до 8 європейських країн-членів федерації, відтак і в Україні може з'явитися новий сертифікований культурний маршрут «Каміно-Подоліко». Сам маршрут Сантьяго де Компостела – це паломницька дорога до могили Святого Якова. Вона є в Європі надзвичайно популярною. І маршрут приваблює тисячі туристів з 10 століття. І ми очікуємо, що цей маршрут, який буде функціонувати у Вінниці, він також притягне не лише бажаючих українців, які захочуть пройти цей шлях уже, власне, з України до іспанського містечка. А і що він притягне сюди тих туристів, які вже неодноразово проходили шлях в Європі, і однозначно в них виникне бажання протестувати нову гілку цього маршруту. Шлях Якова у Вінниці починається з центру міста. Відправна точка – біля костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Нині тут триває реконструкція. Саме тут пілігрим може отримати паспорт пілігрима для того, щоб в подальшому вже отримувати печатки про проходження маршруту. І дійсно зараз відбувається реконструкція площі, тут буде встановлений пам'ятник Святому Якову. Я думаю, що це буде ще одна атракція, яка ще більше робитиме дану локацію туристично привабливою і тематично буде підсилювати концепцію даного маршруту.